Мати українка, батько з Росії. В обласному центрі попрощались із 43-річним військовослужбовцем, котрий загинув у боях в Луганській області. Діти з прифронтової Донеччини приїхали на відпочинок до Хмельниччини, де будуть відновлювати свої сили. Не маючи двох ніг, працює таксистом. Історія хмельничанина, котрий живе з інвалідністю 16 років. Під час повномасштабного вторгнення на війну Олександр Коршаков пішов добровольцем, розповідає староста села, звідки родом загиблий, Валентина Базилюк, яка прийшла віддати останню шану загиблому воїну. Дуже шкода, що знала маму, тому що вони в основному проживали в місті, а родом – села Черепківки нашого Лишинського старостату. Батьки дуже гідні, достойні, виховали свого сина. Великого патріота, він дуже любив Україну, найбільше, і присвятив своє життя виховання сина, любові також, передав той патріотизм, той дух. За словами старости села, батько загиблого Олександра родом з Росії. Мама українка, батько сам Петербург, але дитина рвалася на передову. Він трошечки в нього були проблеми здоров'я, але він 3 місяці ходив до військомату, щоб його взяти. Його все відхиляли. Дуже просився Сашко. І наступила така мить, коли він пішов на передову. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Отче наш, що є на небесах, нехай сидить сім'я твоє, нехай прийде царство твоє. Як розповіла Валентина Базилюк, Олександр загинув 1 лютого під час виконання бойових завдань у Луганській області. Поховали 43-річного Олександра Коршакова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 5 лютого під час бою в районі населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області загинув воїн з Хмельниччини Олександр Непевний, чоловік – житель села Плужне, 1989 року народження. Цю інформацію підтвердили у Плужинській громаді. Також стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця з Хмельниччини Володимира Куткова. Чоловік загинув 5 лютого 2023 року в результаті мінометного обстрілу в районі населеного пункту Бахмут. Цю інформацію підтвердив міський голова полонного Франц Кримський. Про зустріч військових та прощання повідомлять додатково у громадах. Станом на 8 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 134 100 російських військових. Противник втратив 3253 танки та 6458 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2236 артилерійських систем, 461 реактивну систему залпового вогню та 228 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 295 літаків, 1961 безпілотний літальний апарат та 285 гелікоптерів, 5112 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 211. За 350 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. У Хмельницький із Покровська 42 дітей Донецької області їхали потягом. Практично день їхали. Було в поїзді тепло, так що було удобно. Вероніка каже, її рідні хотіли, щоб вона відпочила в тилу від гучних обстрілів за кількадесят кілометрів. Вони не проти були. Тим більше, тут буде, мені кажеться, набагато краще, ніж там. Сергій приїхав з братом і сестрою. Розповідає, вдома часто ховаються від обстрілів. Або в підвал, або ми чекаємо в ванну. Вікторія розповідає, в Новогродівці незначні руйнування, але з дому діти майже не виходять. Все є, все стоїть, але нічого не працює, тому що лінія фронту дуже близько. Діти приїхали без батьків, їх супроводжують вихователі. З потягу школярі пересідають в автобуси та їдуть в Кам'янець-Подільський. Семирічна Міра всю дорогу не випускає з рук улюблену іграшку та готова знайомитися. Я Міра, мені 7 літ. Я приїхала з
Михайловки. Та каже, чого їй хочеться найбільше. Щоб комісістра куди-то хоч приїхала. Для наших дітей це можливість відпочити, відчути мирне, спокійне життя і поспілкуватися один з одним. Школи та дитсадки у нас зараз не працюють, і дітям дуже не вистачає спілкування. Так, все дуже добре. Це дітки майже всі статусні. Дітки, які втратили одного з батьків, дітки, які взагалі є сиротами, які з малозабезпечених сімей. Вивести з стану стресу, допомогти їм боротися зі стресом, навчити їх правильно реагувати на стресові ситуації. У день приїзду діти зустрічалися з пластуном, були на екскурсії та грали в боулінг. Ми переможемо. Слава Україні! Усі діти перебувають в таборі відпочинку протягом місяця, каже Світлана Гумінська. За її словами, від вересня, відколи діє дитячий проєкт, в Кам'янці-Подільському відпочили і відновили сили понад 500 дітей з прифронтових чи деокупованих територій. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. От вже третій рік таксую. Та й машину люблю, совміщаю полезне з приємним. І на машині їжджу, заробіток маю, сім'ї корисний, сім'ї і людям. Віктор Кучер працює таксистом в одній із служб міста Хмельницького. Він людина з інвалідністю, у чоловіка немає двох ніг. Власний автомобіль з автоматичною коробкою передач водій переробив підручне управління. Спочатку якось було незвично їздити потихеньку і привик, привчився. Тим більше я не один візочник, який працює на таксі. Таксист каже, пасажири, які сідають в салон, не одразу й помічають, що їх везе людина з інвалідністю. По-перше, на машині є наклейка «Водій з інвалідністю». Були випадки, коли бачили мої милиці в машині, кажуть, у вас хтось забув? Я кажу, та ні, це мої. Їх це трошки дивує. Віктор – офіцер у відставці. 18 років прослужив у радянській та українській арміях. Звільнився за станом здоров'я. Говорить, судинне захворювання, через яке йому згодом прийшлось ампутувати обидві ноги, бере свій початок на полігонах. Я служив в армії, був військовим. Багато полігонів, багато неудобств. Там переохолодження, там обмереження. Потихеньку накопичилося. І наслідками виявилось захворювання на облітирюючий ендотеліт. То його ще й всі часи називали окопна хвороба. За словами лікаря-ортопеда В'ячеслава Бедріківського, який виготовляв чоловікові протези, найчастіше люди з такими вадами, як у Віктора, сідають на інвалідний візок і примушують рідних доглядати себе. А тут я бачу людину самостійно. Є місце в обществі, і вона за нього бореться, і кожен день бореться. Молодець. Ненадовго мене так вистачає. Є люди, що сів на візочок і його возять по світу, а він намагається це зробити самостійно. І я вважаю, що це його здобуток, це його героїзм. 16 років Віктор живе без ніг. Чоловік каже, йому знадобилось багато зусиль, аби повернутися до повноцінного життя і бути корисним родині та суспільству. Поштовхом стали слова доньки. Вона до мене позвонила, каже, папа, ти мені потрібен. Саме це допомогло мені не опустити руки, не зійти з колії. Я розуміла, що йому десь психологічно було то важко, тому що це кардинально змінить своє життя, і це важко уявити, наскільки страшно розуміти, що, так як він каже, ноги я відчуваю, але їх нема. Оце страшно. Коли чоловік почав працювати таксистом, говорить дружина Віктора Наталія, дуже хвилювалася за нього. Але його впевненість та самостійність заспокоїли її. У мене ніколи не було такої думки, щоб його залишити. Коли сталося з чоловіком таке, я зрозуміла, що його жаліти не можна. Віктор навчився ходити на протезах, їздити на візку, керувати автомобілем. Влаштувався на роботу, працює таксистом. Говорить, якби не інвалідність, пішов би захищати Україну. Очолюю вже 7-й рік громадську організацію людей з інвалідністю, які просуваються на візках. Якщо людина з інвалідністю думає, що їй всі должні, то вона помиляється. Їй ніхто нічого не должен. Кожного своє життя. Кому що Бог дав, той так і живе. Бог не дає людям більше складностей, ніж людина може подолати. Якщо сів на візок,
значить, ти можеш з цим жити. Сам, без сторонньої допомоги. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Будемо ми сьогодні з вами спілкуватися про діалекти, говір. Модераторка розмовного клубу «Скажи мені українською» Олена Грицишина розпочинає заняття з рідної мови. Каже, навчальну програму створили на основі побажань слухачів курсу. На їх прохання і відкрили клуб в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. У зв'язку із повномасштабною війною в нашій країні безліч людей переїхали зі східних областей до нашої області. І почали до нас звертатися, чи у нас не проходять розмовні клуби саме по вдосконаленню української мови. І тому в квітні місяці було вирішено створити Google-форму, яку ми розповсюдили через соцмережі, і до нас записалося близько 40 людей. З січня цього року, за словами Олени Грицишиної, заняття стартували для 23 слухачів нового набору. Серед новачків Олена з Краматорська, що на Донеччині, розповідає, чим цікавиться. Діалекти мені цікаво, бо я стикнулася пару раз, коли кліпала очима і не розуміла, що від мене хочуть. Тетяна з Краматорська розмовний клуб відвідувала і минулого року, каже, ходить на заняття, аби покращити знання з української. Я бажаю навчитися спілкуватися грамотно, без помилок, щоб я змогла не тільки спілкуватися, а й написати, наприклад, твір грамотно. Як справилися з коромовками? З равликом? Хто спробує? Швиденько? Гарно? Ралик, висень ріг, дамо сиру на пиріг, ралик усуває ноги геть з дороги. Учасники клубу вивчають граматику, правопис і культуру мови. Обов'язково задаються домашні завдання нашим учасникам, обов'язково вивчаються вірші, читаються твори наших українських письменників, розглядаємо історію України, розглядаємо звичаї, обряди, такі як, скажімо, українська кухня, обрядовість, українська вишивка. За словами Олени Грицишиної, розмовний клуб відвідують хмельничани, а також жителі Донеччини, Луганщини, Київщини та Харківщини. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Універсальний номер служби порятунку – 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.